Кістки можна вирощувати як рослини. Головно – правильно підібрати їм поживу. Унікальну нанотехнологію з вирощування кісток вигадала команда хіміка Віталія Дубка з Київського інституту матеріалознавства. Ми стараємося зробити матеріали, які будуть в організмі взаємодіяти з костю даного чоловіка і як можна швидше, повніше відновлюватися, превращатися в його природну, цілу, ненарушеною, нічим не відлічимою від первоначальної кості. Ще 50 років тому хіміки знайшли в природі апатити, котрі можна вживити в кістку і обдурити таким чином імунну систему людини. Проте штучного матеріалу, що повністю перетворюватиметься на нову живу кістку, досі зробити не вдавалося. У Наталки Підлуцької 3 роки тому видалили пухлину під коліном. Сьогодні про ту операцію їй нагадує тільки незначний шрам. У 2006 році влітку я почала відчувати болі в нозі. Спочатку не дуже сильні, а потім вже сильні. Виявили пухлину. Прооперували у жовтні 2006 року. Це була доброякісна? Це була, певно, доброякісна, бо хімії і променевої терапії я не отримувала. Хоча там я так зрозуміла, що воно було щось на межі. Да. Наталку оперував хірург-онколог Володимир Проценко. Зараз він констатує, на рентгенівському знімкові сліду від часткового виділення кістки майже не видно. В течение времени она наблюдалась постоянно в клинике. Прошло, значит, 2,5 года, и мы отмечаем биодеградацию этого пластического материала в полости кости и замена его на новообразованную костную ткань. За это время восстановилась полностью функция, опороспособность конечности. Матеріал, що вигадав Віталій Дубок, називається синтекість. Професор його навіть не патентує. Каже, саме під час патентування ідеї крадуть. Пропонує крадіям самотужки здогадатися, як змішувати біоскло з гідроапатитами та ще 2 хімічними речовинами, щоб цілі частини кістки визнавали штучний матеріал за рідний. До своєї мети Дубок прямував понад 40 років. Досягнувши її, поставив перед собою нову – вирощувати хрящі. Поки що не вдається, матеріал надто крихкий. Совсем не получается вырастить, скажем, среди мягких тканей какую-то косточку, организм противится этому. Но на поверхности, нарастить поверхность кости, увеличить объем кости, таким методом можно. 4 роки тому запровадження нанотехнології з вирощування кісток підтримала Національна академія наук України. Таких операцій щороку потребують десятки тисяч українців. Один вітчизняний титановий протез коштує понад 20 тисяч гривень. Найкращий американський – майже 80 тисяч. Виростити кістку значно дешевше. Грам наноматеріалу коштує 30 гривень. На операцію Наталки витратили 50 грамів. Але за рік добігає кінця дозвіл Міністерства охорони здоров'я на використання синтокості. А в професора Дубка немає 60 тисяч гривень, щоб продовжити ліцензію ще на 5 років. Усі гроші 74-річний доктор наук витрачає на нові експерименти. Осман Пашаєв, Іван Вісеріонов, Андрій Барков. Програма «Вікна» СТБ.